Я б хотів би, щоб і члени виконкому, і працівники виконавчого комітету також висловились всі матері, всі батьки. І ми бачимо, що ріст цієї пандемії і цієї захворюваності в нашому місті зростає. І наразі хочу вам зазначити, що залишився один інфекціоніст в нашій інфекційній лікарні. Тому є сумніви щодо взагалі проведення цього свята і цього дня в нашому місті на будь-яких майданчиках нашого міста. Навіть по тій скороченій програмі, де фактично ми не робимо ніяких концертів, ніяких конкурсів, але вона все одно є, ця програма. Тому на набережні я дивився, там заплановані певні заходи, масові заходи. Може, ви просто відкриєте прогулочну площадку і ми не дамо цьому скупченню. Заплановані були і досить масштабні, можна сказати, заходи, тому що на День Незалежності ми проводили фестиваль «Україна – це ми». І були визначені переможці, і ми планували провести гала-концерт із серед цих переможців. Але дійсно, дивлячись зараз на ситуацію, яка, і знаєте, я до якогось певного періоду я розумів, що, можливо, не така загрозлива вона ситуація, я більш спокійніше до цього відносився. Зараз я дивлюсь, що дійсно цей коронавірус, він не такий простий, як я думав раніше трішки, знаєте. Я бачу вже моїх декілька знайомих, які захворіли, і вони, на жаль, навіть в деяких переросло в пневмонію. Тому ми скасовуємо заходи. У нас не буде концерту, вже була запрошена і учасниця концерту, яка повинна була дати після гала-концерту концерт, ми це скасовуємо. Сьогодні я більше всього, що, мабуть, буде скасований і гала-концерт, можливо, ми просто проведемо нагородження, діти прийдуть і ми вручимо їм грамоти, щоб це не було масового скупчення, просто в рамках цього будуть вручені грамоти. Я думаю, що ми проведемо фінальний турнір з віджиманням від підлоги, там не буде скупчення людей, там не буде, це прийде 10 спортсменів, фіналістів, і я б хотів би його дійсно провести, але це не буде там глядачів. Кондратенко, заступник якраз гуманітарних, я би так хотів. Хотів, щоб до кінця дня ми з вами пропрацювали наш список і ще максимально урізали, де можливо ми бачимо, що можливі скупчення людей. Тому йдемо на цей крок. Ми не можемо заставити людей не виходити на вулицю, але я рахую, що по крайній мірі зі сторони влади ми повинні все зробити, щоб запобігти розповсюдження і саме головне скупчення людей якраз на цих заходах до нашого дня. Тому що свято може перерости в трагедію. І якраз з цього приводу я хотів би, щоб ми прийняли зважені рішення.